а друга баба валяться, уже дничка, толпа що, стойте, пшима. Ренце тут на йомда. Так, ренце чимаю тільки в меншизни, пшинами. Кобєти, повинні, якимсь чином стач, так, ну вже ренце були так, звикли. Так, чимали, що ренце, віщили, так. Вітам поляця. Безпрецедентовий. Історичне політичне видаження для Польщі приїзд Ангели Меркель. В те часи, коли нема на сцені польській політичній ані Туска, ані Копач, ані Ружних. Сам тільки те політичні сили, які були невиображальні. Є ще пара ля тему, тільки помишлять, що вони бендом не то, що десь там при владзе, а що вони обеймом цілом владзе і відповідальність в Польщі. І тут повстає то, що можна казус чи приклад негативний, але не в тим стопню негативний, же, але в сенсі аксіологічним негативний. І тут той одраз іде порівняння. Бо то бачить інтересніше з тим оповідач, ніж аби так тільки критикувати. Тобто порівняння, що лонче в негативному сенсі, жонди Пілсудського, жонди платформи обивательської і жонд ПІС. Což може тут є ще лоншить. Але сом, то психологічні моменти. І то тільки для того я мовив, щоб застановився ПІС і справ в тим, що кеди мериторичні, будь політичні, є ще як, коли ПІС критикує України і поуча України, з ким бич, яких богатеров меч у себе і решта, то принаймні сильветка тих, сконт критика, що він плине, повинна бич та строна, ну не то, що не подважальна, безупречна, чисто во всім. Для того і оповідам о тій бабі з тим бжитком торепком, з тим дебільним капелюхом на голові. Ну, якась ужендничка у пані Беата Шидло, у пані прем'єра, люб у канцелярії ПІС, у канцелярії жонда, то мені ще не обходив з контона. Тільки вже відзе сельветке, відзе том бабе, і стає ще дуже прикре за сельветкою королівський польський. Віле віковій польській традиції королівських, о котрим поляці мовим, що вони потомки крулей. Для того і всього то повинно бути по-крулєвськи, а не по-дебільному, не по-перельовськи, не по-примітивному 90-х лят, там, де ошмішали в цілому світі том польським. Як в тій самій Америці і всюди, якісь дебільні фільміки о поляках. Для того я й мовив, щоб того вже не було, не повторювалося вінці. Власне, що поляці, на початку я помишляв, що то якась ужонтнішка от зі сторони пані Меркель, тлумач. Але потім бачу, що вона підспіва польському гімну народовому. І то ще експлодує в голові. Коли ще експлодувала в голові то же дмовці, народовці в Польщі, на, ну, не начупаємо, а прибираємо ще в ознаки польської армії краєвої, вольчонці. Хоча ж самі вони в самім своєму принципі були антипілсудчиками, а аковці, армія краєва, то барже були пропілсудчиці. І така маніпуляція зараз не в темат, але то теж експлодує в голові. Зараз так руніше і Павло Кукізу експлодує ще в голові, коли він відже і паче, що мовим його таце народовці антипілсучиці свої часи. Замаховці, які кнули руніше із українцями, причив жонду Пілсуцького, що там виробив той піратський. І ближе до темату зараз. Вінц, отуж, поляці, по версії самого того НДК,
Рафала Зінкевича, мови же до Пілсудського було таке ставлення, такі стосунки, що ви всім, що би він не повідав, ви всім і жодної ініціативи не було. Тобто він себе огарняв тільки тими офіцерами Війська Польського, які йому безприкословно, без сперечки, без сперечні йому ви всім згадзали. І то через то був ефект того, що решта офіцерів, решта генералів, там, халєрів різних, стали антипілсудчиками. І така клубня, така сама, як в середні віка, мензе шляхти, що й допроводило до розбору, а тут й допроводило до 39-го року. Але це ж поробиш, такий ментальність, такий характер у вагулі люду, народу польського, що вони люблять патос. Навіть патос, який не взмацнен силом, реальним силом. Зараз атомова сила повинна бути якась в Польщі, не якась, а скутечна. І все єдно. Вони любили, кохали той свій патос, не взмацнений силом. Для того був великий Кленський, і вони модлялися на той Кленський, як на думи народові. То теж негодні. Але зараз в чим подобенство? ПІС, Пілсудський, ПУ. В тим, що за перше я повідав. За друге, за ПУ. Там, де вони даєм своїм ужендникам, ПУ-овцам, давали своїм ужендникам вольність, то тим вольностям користали сили посткомуністичні, російські, німецькі те саме. І творили там ВОСи, траля-ля, тополя і різні антипольські, антинаціональні сили, не антинародові. Не треба милити народовців з націєм польським. Нація польська, то цяла людність пропольська. А ендеція, то тільки як воно народовець для народовця. Так, єст. Для того те, чи ужендниці пеовські робили структури корупційні, цмента на цментажах, афери лічні, то вони робили. Через то, що їм сам таки був і Туск, і та ціла зграя його. А тим більше, коли вони давали ще вольність своїм ужендникам, то там пензонці-кроліки і різні бредні і встидні польські. І зараз останнє, коли ПІС дає вольність тим своїм малим ужендничкам, вони попросту псують сельветки самого того ПІС. Що саме ПІС ваха ще з тими там Сент-Ескобара, ну смішно, але і тилі. А тут міжнародова арена. Німці бачать на то, о, в Польщі, Гданськ, я, das zerschön unsere Stadt war. І це вони бачать? Та ужендничка з тим бжитком торепком лазить ту-ту. Всі камери на то, що як вона гжебіще в тій торепці. Кожні 5 минут бачить, що там, що кейс нуклеарний. Що там може бути такого, щоб та ідіотка, припрошу, дівчина глупа, псула сельветки Польщі, псула сельветки ПІС. Ну то ж, ну не повинно так бути. Зробчі якісь там курси для тих ужендничок. Я можу в чимсь допомогти їм повідіч. Якісь імідж-мейкерів. Нех зробимо щось з її капелюхом, щоб вона на такі споткання історичні
не закладала те бздурне чапки, як от у Туска якийсь кондом на голові педальський кидач був. Я, перділі, ну попросту повляться, то ж далі знищ невольно таке, ну, черпіч, то зненцаніще над культуром, над іміджем, над сельветком, ну, хорор. Треба над тим запрацьовувати, перед тим, як критиковувати, принаймні. Ну і другий приклад, поляця. Баба у жандничка з канцелярії стоє і так чима ренце. Курде, поляця, так ренце на чеслах, чимаєм тільки, принаймні, меншчизни, кобєти, леді, леді, поляця, так ренце не повинні чимати. Повинні чимати ренце так нормально, як леді, ніх поучам ще, то курде, не 18, 15, як діще зараз стопні в Харкові, в Україні. То курде, ну чеплютка там плюс-мінус, там пенч може стопні, сніжок, сніжиця пада. Заложили на щебі якісь тен убрання дебільне. І ренце, ренце поляце кобєти повинні чимати отак. Так, нормальне, нормальне. І тут меншизни трохи прикривач те своє вшиски те наженджа. Маринарки прикривач, щоб не відач було ні ченч там, ні дупи, ні пшоєдніх тим засваняч на великих урочистощах. Повім так, поляці, вже в Польсі, в далеких хуторах ви всі са інтелігентні. На тилі маємо в собі, в крві, польскош, інтелігентнош, же Варшава та в огулі політична, цяле то тендгмах, гроно варшавське повинна у них поучить чим навпір. Ну не їде ще в знищ поляці, щоб якийсь там українець, десь там здалека його там 40 кілометрів від границі російської получав королівським польським, як їй бить заховивачем стачі, то бо просто хорор. Ну, але і мільчич неможливі, бо я мам надію, що більшість поляків то відчула, і пісовців, і всіх. Але вони мільчим чому, бо то, ну, стид. Але лепі є ще раз тен стид пшежич, отчучко, щоб вінцей го не робіч нігде, поляця. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми ту червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Dowódca kompanii porucznik Sejm wejmuje kompanię reprezentacyjną Wojska Polskiego. Do powitania! Wojski w prawo! Halt!